Ну, з місцевими підприємцями дуже прості переговори. Там один підприємець – це ринок привозу. Тому його завдання, ми з ним провели переговори, його завдання – перемістити усіх підприємців, які зараз торгують, на новощипному ряду перенести до себе внутрі. Тому він виконує будівельні роботи. Ви бачите, там виконуються такі зовні дуже привабливі магазини і буде надана можливість людям торгувати там усередині. А ми зараз узгоджуємо проєктну документацію, тому що вона дуже-дуже-дуже тяжка. Там йде річ про заміну всіх інженерних мереж. Тому, ви розумієте, там... Ну, і ми вважаємо, що можемо в цьому році, в найкращому випадку, отіграємо тендер. Може, взимку почнемо виконувати роботи з демонтажу рельсів, з демонтажу інженерних мереж і так далі. Нам треба запустити ще два проєкти – Прохоровську і Марінеська. Тобто Прохоровський приїзд, потім спуск Марінеська. Тому що якщо ми устроїмо такий трамвайний колапс, то місто останеться зовсім без трамваю. Якщо все добре, тендер проведемо, почнемо роботи, то приблизно до якого? До вашого щасливого будущого. Десь 1,5-2 роки, я думаю. Ну, 1,5 роки – це так, швидко і оптимістично. І чи правильно я розумію, що от коли буде новощипний ряд ремонтуватися, спуск Марінеську, він це? Я ще раз говорю, треба закінчити Софіївську, треба закінчити Марінеську, запустити там трамваї, тільки після цього. Ви ж розумієте, якщо ми почнемо виконувати роботи по новощипному ряду, ми заблокуємо повністю депо. Тобто всі ці трамваї нам треба перенести в інше депо, так, щоб вони могли виходити.